Два роки тому я був учасником міжнародного телемосту, присвяченого репресіям природоохоронців в Росії, в Білорусі. Журналіст російської опозиційної телекомпанії «Нага ТВ» задав мені питання, чи правда після Майдану в Україні неможливим є репресії природоохоронців за їхню громадську позицію, за діяльність на захист природи від її знищення. Я сказав, що у нас, власне, і до Майдану не було репресій ніяких природоохоронців. Ну, були випадки дійсно трагічні, коли близько 10 років тому загинув пан Гончаров на Жуковому острові після того, як дав інтерв'ю проти намивів піску, але ГНАП довів, що вбили його зовсім не за пісок, а за давню історію, за яку він сидів у в'язниці за кордоном. От. А потім ще загинув наш колега пан Гончаренко в Дніпропетровську. От. Але на цьому історія з проблемами такими суттєвими у природоохоронців в Україні закінчується. Я сказав, що у нас і до Майдану не було такої тенденції, як репресії природоохоронців. І от тепер дивлячись, що в Росії, наприклад, більшість принципових природоохоронців або у в'язниці, або в Таліні, або під слідством. В Білорусі більшість моїх колег, з ким я спілкуюся на тему охорони природи, вони не можуть приїхати в Білорусь, тому що їм заборонено виїзд з країни. От. І от нарешті Україна теж приєдналася до країн, режим яких нам не подобається, очевидно, тому що ось навіть за цим столом сидить чимало людей, які живуть в різних населених пунктах, воюють за різні зелені зони, і чомусь раніше таких заходів нам не доводилося скликати, щоб показати, що є така от певна кількість. Це тенденція, коли є два і більше, це вже тенденція, коли за короткий час тиск в сфабриковані кримінальні справи, якісь, очевидно, неправомірні дії суддів, тиск, там, руйнування майна людей відбувається, якби, після того, як вони виступили на захист публічного інтересу кожного. А зелені зони – це частина, якби, довкілля, а довкілля – це є публічний інтерес кожного з українців. Тобто, фактично, кожна людина, яка потерпає за свою природоохоронну діяльність, вона потерпає за те, що виступила на захист прав кожного українця. Я, наприклад, можу ніколи в житті не побувати в тому парку, за який хтось виступив і постраждав, але збереження цього парку є частиною збереження довкілля для мене теж, для будь-кого присутнього, для будь-кого, хто дивиться сюжети про цю прес-конференцію. От, тому мені здається, що те, що відбувається, це є показник певної такої неспроможності держави, тому що насправді правозахисна система повинна виступити на захист цих людей і цього не допускати. В нормальній країні такого бути не може. Ми донедавна думали, що і в нас не може. От, на сьогоднішній день це в нас може бути, і тому я думаю, що самим логічним висновком, самою логічною реакцією на наш захід сьогоднішній мала би бути реакція від Генпрокуратури, наприклад, або від Міністерства внутрішніх справ, тому що саме їхніми руками по великому рахунку здійснюється те, про що ми говоримо. Дякую.